Чау-чау. Цей песик нагадує маленького пухнастого ведмежа. Чау-чау не особливо активні, люблять поспати, повільно прогулюватися або просто полежати на свіжому повітрі. Свою радість виявляють по-особливому. При зустрічі господаря чау-чау зазвичай кілька разів махне хвостом і продовжить подальше свої заняття, не звертаючи уваги на нього. Не дуже полюбляє виконувати різні команди, а якщо і доведеться, то зробить це лише після декількох хвилин обмірковування. Чау-чау дуже акуратна. Після дощу вона буде ретельно обходити калюжі, щоб не забруднитися. Своє невдоволення чим-небудь тваринка проявляє гарчанням, а в знак схвалення може бурчати, як ведмедик.